Вихованці секції кікбоксингу обласної дитячо-юнацької спортивної школи у Роденському прославили рідне місто і область на чемпіонаті України серед дорослих, що проходив з 9 по 11 березня в місті Черкаси. У змаганнях взяли участь більше 150 спортсменів з 15 регіонів країни. У важкій боротьбі роденські кікбоксери здобули дуже важливу перемогу. В составі збірної Донецької області участвували і показали хороший спортивний результат, там завоював 3 перших місця, 1 друге. Це произошло чудо. Ми не рассчитывали на такий високий результат. Я можу сразу сказати. Вдобавок хочу сказати, що з моменту початку цих подій, які у нас відбуваються в Донбасі, війни з 2014 року, збірна Донецької області одержала вперше перемогу на цьому чемпіонаті України. Завоював 9 перших, 9 вторих і 10 бронзових медалей. Підтримка спорту – один з головних напрямків діяльності депутата Покровської міської ради, члена Роденського виконкому Сергія Андрійченка. Вихованці секції кікбоксингу своїми успіхами також завдячують меценату та його команді. Благодаря допомозі фінансовій, матеріальній і моральній Сергія Сергійовича Андрійченка ми тренуємося в такому класном залі. У нас здесь есть ринг, мешки, весь спортивный инвентарь. Занятия у нас проходят бесплатно. Сергей Сергеевич всегда не оставляет нас без внимания на соревнования. Он предоставляет транспорт и также материальную поддержку. Я более 10 лет являюсь президентом Федерации бокса города Покровска. Последний год вице-президент Федерации бокса Донецкой области. Спорт поддерживали, будем поддерживать. Политическая партия «Наш край» всегда уделяла огромное внимание здоровому образу жизни. Поэтому мы всегда стараемся поддерживать спортсменов в их развитии, в их начинаниях. Переможцями чемпіонату України стали вже досвідчені спортсмени, які тренуються більше 10 років. Кікбоксинг виховав у них справжні чоловічі якості. Тож хлопці із задоволенням відвідують тренування і впевнено крокують до перемог. Провів я два поєдинки, два тяжких поєдинки. В обоїх вийшло виграти. Суперники дуже сильні були, підготовлені. Перший суперник був із Житомирської області, а другий – із Київської. Ну, в тяжелом бою мне получилось победить. У меня было два боя, один в Ай-контакте, один сэмми, и выиграл два боя, занял там первое место. Подготовкой занимались наши тренера Гоголенко Сергей Павлович и Орищенко Денис Сергеевич. Ну, готовились к соревнованиям, были сложности свои на тренировках. Дивлячись на успіхи старших товаришів, юні кікбоксери намагаються бути такими ж – сильними і непереможними. Я хожу на тренировки вже 5 років. Кікбокс во мені виховує стремительність і енергію. Наші мальчики зайняли на чемпіоні України перше місце. Дуже хочеться добиватися такого ж успіху і брати примір з ним. Кікбоксинг у місті Роденському має багато та цікаву історію. Сергій Гоголенко – у минулому учасник та переможець різноманітних змагань найвищого рівня. Денис Орищенко – майстер спорту міжнародного рівня. Тож успіх спортсменів – це спільне досягнення талановитих тренерів та людей, яким небайдужий здоровий спосіб життя. Хочу сказати велике дякую тренерському составу, які вкладають душу, вкладають свої знання в наших дітей. Велике дякую дітям, у яких все-таки є азарт, є інтерес займатися спортом, які хочуть стати настоящими мужчинами. На самом деле, зараз, скажімо так, як болезнь, айфони, айпеди, в основному молодіж сидить вдома, в соціальних сетях. Ми стараємося всячески їх витягнути в спортивні зали, спортивні площадки. Гоголенко Сергій Павлович, можна сказати, це легенда міста Роденська. Немало чемпіонів вийшло іменно під руководством цього тренера. А дати должне депутату міського совету міста Роденська, це Денис Орищенко, який умудряється совміщати і роботу в місті, як депутат, реагує на всі обращення жителів, реагує на проблеми, які в місті, займається офіційною своєю роботою, плюс уділяє увагу, тут в спортзалі теж дає свої знання, опит, навики молодшому поколінню. Кікбоксери прагнуть і надалі підвищувати свою майстерність і здобувати нові перемоги. І для досягнення цієї мети у них є все необхідне – сила, бажання та підтримка.